Дось, ти що робиш? Палю листя. Ти костер палиш? А що ти будеш жарити? Сабринулька, ти що жарить будеш? Тобі помогти? Угу. Що? Да. Ой. На. Я цю шарик. Сабринуш, я дам мамі в карман туалет. Ну давай вже пали. А куди ти? Дось, то ти йдеш палить? Давай. Іди будемо топити. Ти де дось? На пікніку? Да. А що ти будеш жарити? Шашлики. Шашлики. Ти ж дивися, не запали себе. А що то в тебе таке за коробка? А ну. То ти ігрушки взяла? Да. А що ти взяла? Пішли подивимося. Що це? Телефон, машина, А ти дракон. взяв сітку? Угу, ось. Кунячка, дракон. І намисто і зірочка, і І що ще? нолька, і телефон, і стіна, і машинку, і палата. І фотоапарата? Та й конячку, і сосиса. Понятно. Диви, який вже костер здоровий, да? Це ти такий розпалила? Так. Папа, чого не палиться? Палиться. То візьми там з листями, буде горіти. Ось все ж лежать. Хорош, бо ще може ліс загориться. Сабріна, а ти сок не взяла Колі? Ні? Що? Сок не брала Колі? Ні. Ой, ні.
Яке? От що? То воно ж дивися, є палички з листями. Положи. Не знаю, зачем. Да? І Ну. сихо. І сихо. Що там треба? Ти сюди бабуся поставить сюди. Сабріна. Так. Хватить, ложи. Ні. Хватить. М-м. Ложи давай, дочь.